До слова запрошуємо головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Отже, Владислава Вікторовичу, чергово вітаємо з приємною місією, такою з перемогою і з яскравою, красивою грою. Будь ласка, ваш коментар по сьогоднішньому матчу. Дякую за привітання. Я також вітаю всіх вболівальників з перемогою нашою спільною. Досить непоганий суперник, і я вважаю, це за потрібно сказати це, що не потрібно оцінювати команду по рахунку, по місцю в турнірній таблиці, бо це не так, це не є правда. Команда Чернігова дуже гарно працює з м'ячем, намагається виходити з оборони через передачі, через ведення, через активне ведення. І досить сьогодні намагалася агресивно проти нас грати. І це їм вдавалося. Майстерність наших футболістів вирішила деякі епізоди. А так скажу, що Чернігів мені дуже подобається команда, і я бачу, як працює тренерський штаб Чернігова. Вони відрізняються від багатьох команд нашої групи і досить пристойно. Не знаю, чи стежите ви за футбольною статистикою, але будемо говорити так, сьогодні «Інгулець» вже встановив всі рекорд черговий, тому що ще жодного разу в усіх лігах, яких би він не грав, не було 11 матчів поспіль без поразок. Не беремо до уваги кубковий поєдинок, тому що там своя своєрідна статистика, ми це розуміємо. Тобто можна сказати, що він це вже вимальовується стиль нового тренера Владислава Лупашка. Як би ви прокоментували це? Я вважаю, що вимальовується бажання гравців, і ми на цьому акцентуємо увагу, що навіть коли ми міняємо футболістів, вони з лавки підказують, щоб ми діяли більш агресивно, щоб вони пресингували. Тобто ми дійшли до тої фази, коли ми всі думаємо в одному напрямку і реалізуємо, намагаємося реалізувати це на футбольному полі. Скажімо, такий «Інгулець», яким ми бачимо сьогодні, ми вже давно не бачили. Так складається враження, що футболісти грають своє задоволення. Не просто виконують важку роботу, а дійсно грають. Футболісти повинні виконувати важку роботу на тренувальному майданчику. Ми постійно це кажемо, бо як ми будемо виглядати там, так ми будемо виглядати на полі під час матчу. Під час матчу ми також повинні виконувати багато складної фізичної роботи. Але наголошуємо на тому, що ми граємо, це не пусті слова, ми граємо для болівальників, для того, щоб і дивилися цей футбол. Бо ми дійшли до тієї стадії, коли у нас молоді футболісти вже не дивляться футбол, бо вони не хочуть дивитися гру, яка закінчується без забитих м'ячів, яка не закінчується без створених моментів. Ми до цього вже деградували наш український футбол, що ми... Ніхто не хоче дивитися, ніхто не хоче вболівати, бо це сумне дійство, а футбол підрозумівалось як розважальний майданчик такий, щоб людина, яка прийшла на вихідних після тяжких буднів, подивитися футбол і отримати задоволення не тільки від перемог, а від яскравої гри, від створених моментів. І це дуже важливо. І ми на цьому намагаємося акцентувати увагу, що ми граємо дійсно для вболівальників. І щоб це не було такими пустими словами, а футболісти дійсно це розуміли. І воно дуже... Дуже радує і тішить, коли ми таке бачимо. Повторюсь тим самим питанням, яке я задавав минулого разу. Уже перше коло у нас за спиною, тобто вже можна підвести певний підсумок. Задоволені ви тим, як команда в першому колі виступила? Стосовно турнірної таблиці, ми задоволені, ми намагалися вигравати. Стосовно гри, є певні моменти, якими ми не задоволені, які нам потрібно покращувати. Да. І підводити підсумки потрібно, напевно, вже взимку, але якщо аналізувати цей проміжок, то було дійсно багато добрих речей, які ми хотіли, які футболісти наші реалізовували на футбольному полі, але потрібно завжди рухатися, і якщо ти будеш зупинятися, якщо тебе буде окриляти перемоги, ти будеш постійно
в цьому куражі, в плані того, що не будеш забувати за свої обов'язки як футболіст, як тренер, то не буде порядку. І я казав і раніше, що нам не дає почувати на лаврах наш президент. Він постійно мотивує, критикує. Да, інші кажуть, навіщо, коли ти виграєш, отримувати критику. Ну, це потрібно, і президент так бачить це, то він може робити, що він думає, то тому що він витрачає те, що заробляє. Дійсно, якої досконалості немає меж. Я сподіваюся, що ми це саме зможемо і продемонструвати в наступному матчі з Діназом. Виїзд у нас. Так, да, складний матч, дуже непростий суперник. Вони десь перебудувалися, грають 5 захисників, підібрали деяких непоганих гравців і стали досить міцним горішком, так сказати, для першої ліги. І потрібно налаштовуватись досить серйозно на них. Ще раз вдячний вам за перемогу, за гарну гру. Дякую. Всього вам найкращого. Дякую. Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди Чернігів Валерія Чорного. Валерію Анатолійовичу, мабуть, не самий вдалий день сьогодні для Чернігова, але все-таки ваш аналіз гри, що б відмітили, в чому провал такий? Провал в рахунку чи в грі? Там, мабуть, і в грі, і в рахунку. Ну, якщо ви тут часто буваєте, то я передивився майже всі ігри, які тут відбувалися. Тут команди приїжджають, стають в дві лінії вздовж штрафної. Їм 15 моментів біля їх воріт, вони там 2-3 пропускають і задоволені. Ми не хотіли так грати, ми хотіли грати вище, ми хотіли пресингувати в деяких моментах. Але, ну, що тут сказати, віддати належне команді суперника, рівень футболістів вищий, ну, набагато вищий. Досить добре грає команда, мені дуже подобається. Ще з першої гри я казав, що за два останні роки в першій лізі, ну, кращої команди по якості гри я не бачив. Тому в цьому і різниця. Одного бажання, на жаль, щоб конкурувати, відбирати очки в таких команд не вистачає, але ми над тим працюємо. На вашу думку, все-таки основний аспект успіху Інгульця – це вищий клас футболістів порівняно з іншими командами на сьогодні в нашій групі? Я кажу це про сьогоднішню гру. А так, загальна робота, хорошо-тренерська робота, багато таких моментів, які не використовує там жодна команда в лізі, так як вони працюють з м'ячем, як при переходах, при позиційних атаках. Дуже багато чого можна говорити, але я хочу віддати належне команді і, скажімо так, поздоровати з перемогою. Ну і, мабуть, вибачитись перед вболівальниками за такий рахунок. Я вважаю, що ми не заслуговували на такий рахунок, але все ж таки він є, і нам з тим жити. І якщо програє команда, то, звичайно, в тому винуватий тренер, особливо з таким рахунком. Який епізод в цьому матчі став ключовим? Коли ви зрозуміли, що вже не вийде зачепитися за нічию? Ну, мабуть, третій м'яч, коли ми просто банально зіграли на добуванні, штрафний вратар відбиває, а захисники не зреагували. Тому, то я думаю, що такий переломний момент, бо хоча до того ми ще намагалися якось виправити гру. Наступна гра у вас також очікується не дуже проста. Скажімо так, лівий берег – це, по-моєму, наступний ваш суперник, якому ви поступились також дуже серйозно в першому колі. Є напрацювання, як компенсувати ту невдачу? Будемо над тим думати вже завтра. Сьогодні ми поки що програли, тому будемо аналізувати цю гру і думати, як грати з лівим берегом вже завтрашнього дня. Добре, дякуємо.